От самий гірший сценарій, номер один, це якщо Запорізька станція не буде працювати, атомна станція має на увазі, хоча там і теплова стоїть, вона на вугілля з компанії ДТЕК, і вона без вугілля стоїть, що Запорізька станція не буде працювати на енергосистему України. Угу. Чому це дуже поганий, але ймовірний, він же реалістичний сценарій, він, його як базовий вже треба розглядати, бо як на мене це очевидно. Тому що коли почнуться холода, ну заморозки, да, там опалювальний сезон, умовно листопад, у нас буде, ми із профіцитної енергодержави, тобто з профіцитом електроенергії, перетворюємося на дефіцитну, тобто експорту не буде електроенергії, а це дуже важливо, тому що експорт нашої електроенергії, там його хоч і не дуже багато, але він стабільно нарощувався, він йде за дорого. Великі ціни на електроенергію. І саме це через експорт, через державну компанію «Укренерго», він дає можливість не підвищувати тарифи на електроенергію для населення. Угу. Розумієте? Так. Бо там задорого у нас купують, умовно, 10% електроенергії, і цього дельти вистачає, щоб покрити всі збитки там, всіх енергокомпаній, які там в ланцюзі, і щоб воно працювало. Якщо цей експорт падає, на нуль сходить, коли буде дефіцит, ну, по-перше, фінансовий стан погіршиться на енергоринку, і, по-друге, буде наступний от ланка цього ланцюгу, нам не буде вистачати електроенергії атомних станцій, і тоді почнуть в дуже прискореному такому темпі працювати теплові станції, тобто вугільні, розумієте? Що це означає? У нас зазвичай до зими має бути двохмісячний запас вугілля. Ну, навіть цього року 2,6 мільйони, це навіть там на 2,5 місяця. Їх накопичать, виходячи з усього. Але якщо Запорізька станція не працює, а ми ж з вами хочемо догріватися, всі, ну, споживання зростає, коли опалювальний сезон починається, швидше буду вугілля із складів спалювати, ну, спрацьовуватися, тобто на станціях. Відповідно, це вугілля десь закінчиться такими, в залежності від погоди, безумовно, в січні, середині або в кінці. Не катастрофа, ще раз, але доведеться певні обмеження по електроенергії. Я Олексій, думаю, ну зараз... то знову прикрути, да, оця буде. Воно, вибачте, давайте правду говорити людям зараз, бо мене, знаєте, це дратує. Я не мов би в опозиції, мені вигідніше було б зараз волати, уряд всі там не провівся. Ну якщо вся Європа сьогодні готує своє населення, Англія, Німеччина, Швейцарія, Франція на 15% скоротити споживання. Не тільки населення, і бізнес, і комерс, бюджет, і все. Але якщо в них менше на 15% ресурсу, то треба його на 15% заощадити. І в цій ситуації, ви праві абсолютно, уряд буде зобов'язаний разом з місцевою владою робити якийсь сценарій прикрути. Інша річ, що це треба спокійно пояснювати людям. Ну це ж не означає сидіти в холоді, да? Це означає, вибачте, гасити світло, да? І не витрачати зайві кіловат-години, бо це ви, ну, забираєте в когось ці кіловат-години, потім не вистачить. До речі, стосовно цього, в Європі бачите, які всі дисципліновані, да? Там ходу просто так ніхто не залишає. Да. Так. Ну воно в них ментальне, воно у них те саме. В нас, на жаль, пострадянський менталітет поки що, але я думаю, після цієї зими оцей пострадянський в нас зміниться на європейський. Я вам це гарантую.